Незважаючи на неодноразові зазіхання місцевої влади на будівлю обласної ради профспілок у попередні роки, структурі вдалося відстояти свою позицію та право на майно. Однак чергова спроба заволодіти будинком профспілок в центрі міста змусила членів профспілкових організацій активізуватися, аби не втратити власну будівлю. Вчора трапився надзвичайний випадок, який я вважаю рейдерський, і не тільки я, а взагалі вся президія закарпатських профспілок вважає, що вчора відбувся чергова попитка рейдерського захоплення нашого будинку. Вчора невідомі особи зайшли до нас в будинок, почали ходити по приміщеннях, фотографувати, замірювати, робити якісь там відповідні фотозйомки. Реакція керівництва профспілки була миттєвою. Викликавши поліцію, зрештою вдалося з'ясувати і особи невідомих гостей. Ними виявилися представники проектної фірми зі Львова, яких супроводжували працівники Закарпатського окружного адміністративного суду, які, зі слів Володимира Фленька, претендують на будівлю. Назвали і причину. Ухвалене Кабміном розпорядження про передачу частини будівлі до сфери управління Державної судової адміністрації. Опрацювати питання щодо реалізації розпорядження Кабінету міністрів України від 29 березня 2017 року номер 221 про передачу частини будівлі в місті Ужгороді до сфери управління Державної судової адміністрації та проведення про результати інформувати Кабінет міністрів. Це було прийнято урядом. Для того, аби розставити всі крапки над «і», керівництво профспілки вирішило провести для журналістів прес-конференцію. Спільно із головою Закарпатського окружного адміністративного суду. Останній на зустріч не прийшов. Та в свою чергу запросив голову облпрофради до себе. Вчора я і запросив на зустріч для обговорення голову суду. От у мене є лист, який я йому датував, де я його запросив до нашої проведення прес-конференції на 9.30 в профраду для розгляду ситуації, яка склалася довкола будинку профспілок на Народній 5. Але, на жаль, я отримав буквально в 11-й годині зовсім інший лист, де голова суду мене запрошує вже туди на 12-ту годину. Такі дії судових інстанцій представники профспілкових організацій вважають агресивними та налаштованими проти вирішення конфліктної ситуації мирним шляхом. Тому й вирішили 14 листопада вийти на акцію протесту, яка повинна відбутися не тільки в Ужгороді, але й в Києві та інших містах України. Також Володимир Фленько надіслав листа першому віце-прем'єру Степану Кубіву, в якому пропонує провести зустріч щодо вирішення конфліктної ситуації довкола майна профспілок.